Свято у британській королівській родині молодята Кейт та Вільям відзначають другу річницю шлюбу. Весілля, яке відбулося 29 квітня 2011-го, і досі вважають найурочистішим за останні роки. Окрім цього, шлюбна церемонія стала головною модною подією позаминулого року. Як подружжя святкуватиме річницю, Букінгемський палац не розголошує. Втім, вочевидь, вечірка буде камерною, адже принцесі Кейт потрібен спокій. За 2,5 місяці в молодят з'явиться первісток. За офіційною інформацією, прес-служби королівської родини, це буде хлопчик.